Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Живе телебачення приїхало до Люрду, до святині, куди прибувають мільйони паломників протягом цілого року. В середині жовтня тут відбувається традиційна щорічна проща українців до Люрду. Очікують приїзду груп із країн Європи. Серед них багато українців, які через війну опинилися поза межами батьківщини, але також будуть прочани із України, також безпосередньо. В Люрді є українська церква, яку ми також вам покажемо, познайомимося ближче з пархом, який тут служить. І також багато всього цікавого, важливого тут відбувається, і в тому числі події, які пов'язані із війною в Україні. Залишайтеся з нами в цьому репортажі, помолимося разом, поспілкуємося, перейдемося, помандруємо Люрдом із живим телебаченням. Ми знаходимося в Люрді, в санктуарію. І Люрд є визначне місце, тому що воно є світового значення. До Люрду приїжджають люди з цілого світу. Звичайно, що набуло воно світового значення з того часу, коли визнали об'явлення, які були святій Бернадеті, Пресвятої Богородиці. І ми знаходимося на центральній площі перед великою церквою. І фактично у цій великій церкві є аж три церкви. На першому поверсі є базиліка Святої Вервиці, на другому поверсі є крипта, і на третьому поверсі є базиліка непорочного зачаття. Найперше була побудована крипта, і на її посвячення ще в 1866 році була свята Бернадета, і після цього вона поїхала вже в монастир. Пізніше була побудована базиліка непорочного зачаття в 1871 році, і аж в 1901 році була побудована базиліка Святої Вервиці. І особливо для нас, українців, є дуже значимою базиліка Святої Вервиці, тому що коли українці приїжджали до Люрду, і ще в Люрді не було нашої української церкви, і в 1968 році ми отримали в базиліці Святої Вервиці в каплицю, в якій українці служили святу літургію, коли приїжджали на цю прощу. В базиліці з 10 жовтня є відкрита виставка про Україну «Християни України. Боротьба за свободу». І ця виставка буде тривати до приїзду нашого блаженнішого патріарха Святослава до 5 листопада. І це є великий дар для всіх нас, тому що тут проходить чимало прочан, які мають можливість прочитати про історію нашого українського народу. Так, тут цікаво, фактично, з приходячи, молячись біля такого бічного вівтаря, так, біля в самій базиліці, споглядаючи цю дуже красиву мозаїку, можна також дізнатися і про Україну, звернути увагу на оці банери, які тут розташовані. І справді це приємно, що таке відбувається. О, прошу дуже. Вітання у цьому полі Струнянському Сихова. То фотографія з Христиною дитини. Отже, а чи була ідея, власне, відкрити виставку? Це було звернення від української громади, чи це було, скажімо, це є така асоціація «Евхо Дохойон», яка допомагає східним церквам. Вона теж допомагає дуже багато для української церкви в Україні. І це була їхня ініціатива – зробити цю виставку. І ця виставка пізніше буде знаходитися в нашій церкві і постійно. Постійно, так що люди зможуть її побачити, коли будуть відвідувати нашу церкву. Отже, бачимо також таку цілу процесію людей на візочках. Що це за люди? Це є хворі люди, яких привозять на прощу. Подібно так, як люди приїжджають на прощу, так привозять і людей хворих на цю прощу, яка триває декілька днів. Бачите, що їх супроводжують, біля кожного хворого є хтось, хто його супроводжує. Вони називаються волонтерами, і цей волонтерський рух є досить розвинутий в Люрді, тому що попасти на це служіння не є так легко, потрібно мати завжди характеристику від місцевого пароха, і ніхто не може тут залишитися на цьому служінні більше як 2 тижнів, тому що є дуже багато бажаючих. Переважно різні професора університетів, різні люди такого високого рівня хочуть послужити цим людям, які потребують їхнього служіння. Amen.
Ми знаходимося в місці об'явлення Пресвятої Богородиці Святій Бернадеті. Саме на цьому місці 11 лютого 1858 році вперше об'явилася Пресвята Богородиця Святій Бернадеті. І ці об'явлення відбувалися від 11 лютого до 16 липня. І всіх об'явлень було 18. Під час цих об'явлень Свята Бернадета говорила з Пресвятою Богородицею, вона разом з нею молилася. Саме на цьому місці Пресвята Богородиця сказала, що Бернадета пішла до місцевого пароха і сказала, щоб на цьому місці побудували церкву і щоб до цього місця приходили прочани на молитву, що молилися за навернення грішників. Саме на цьому місці 25 березня Пресвята Богородиця сказала своє ім'я. Вона сказала, що я є непорочне зачаття. І тепер до цього місця приїжджають люди з цілого світу. Кожного року до Люрду приїжджає більше 3 мільйонів людей, які приходять до цього святого місця, щоб одержати зцілення для душі і для тіла. Кожної суботи ми, українська громада, о 13:30 молимося молебен до Пресвятої Богородиці за мир і спокій в Україні і в цілому світі. Саме в цьому місці. І теж під час цієї прощі в неділю 13 жовтня зранку о 5:45 ми будемо служити святу літургію теж на мирі цілого нашого українського народу. В печері знаходиться цілюще джерело, яке здобула Бернадета, і вода з цього джерела є виведена біля цього святого місця, біля печери, і люди можуть завжди набрати цієї води і повернутися додому з цією цілющою водою. Важливе питання, яке стосується, напевно, кожного прочанського місця, але десь і Люрду особливо. Багато людей їдуть своїми потребами, своїми проблемами, з особливими молитвами сюди. Але є й такі, які просять про зцілення від хвороб, від різних залежностей, чи своїх, чи в своєму випадку, чи за своїх рідних і близьких. Як ви, як людина, яка вже тут багато років служить у Люрді, як священник, можете порадити, можливо, як просити, чи обов'язково тільки на цьому акцентувати, як, скажімо, в цьому випадку діяти, якщо є така потреба? Звичайно, що люди, приїжджаючи до Люрду, очікують отримати благодать, велику благодать в цьому святому місці. Багато людей приїжджає з прирізними своїми наміреннями, з різними цілями. Звичайно, що всі би хотіли отримати чудо, але люди тут оздоровляються в різний спосіб. Буває так, що люди приїжджають до Люрду, які є невіруючі, і повертаються віруючими. Буває, що люди отримують оздоровлення і дякують Господу Богу, нікому про це не говорять навіть. Буває так, що відбувається чудо, і декілька років назад одна сестра отримала чудо, і це визнано церквою, було оздоровлення. Отже, як реагують на ситуацію в Україні, на війну, яка триває в нашій державі, тут, у Люрді? Ну, звичайно, що з того часу, з повномасштабного вторгнення в Україну, то за Україну набагато більше знають, чим знали до того. І тим більше, що тут в Люрді до прочан і до тих людей, які живуть в Люрді, промовляє наша церква, тому що ми маємо великий дар мати нашу церкву в Люрді. І звичайно, що люди приходять, перш за все, виявляють солідарність, помолитися за Україну, помолитися за мир в Україні, приходять до нашої церкви. Теж нас запрошують часто до санктуарію на спільну молитву за мир в Україні. І цього року було такою визначною подією те, що ректор санктуарію з Люрду поїхав на всеукраїнську прощу до Зарваниці, і він хотів виявити цю солідарність французького народу, французької церкви з українським народом. І під час цієї прощі він подарував фігурку Люрдської Матері Божої нашому українському народові і теж отримав ікону Зарваницької Матері Божої, яка буде встановлена, коли приїде наш Блаженніший Патріарх в місяці листопаді до Люрду, вона буде встановлена в нашій бувшій українській каплиці. Я би хотів відзначити, що Люрд є дуже відкритий до наших українських біженців. З перших днів вторгнення Україну російського війська мер міста зібрав нас, українців, і зразу запропонував свою допомогу, свої послуги. І Люрд прийняв чимало біженців. В Люрді десь проживає приблизно біля 400 біженців, які живуть у готелях, які мають дуже добрі умови.
Багато вже з них мають навіть роботу, пішли працювати, і місто дуже добре ними опікується. Розкажіть, будь ласка, про прощу, задля якої ми також є зараз власне у Люрді. Прощу українців. Щорічно тут відбувається. Кілька слів детальніше. Це вже стало традицією, що кожного року у місті Жовтні збираються в Люрді українці, які приїжджають з Західної Європи і не тільки, приїжджають теж час від часу з Канади, з Америки і з України. І ми відбуваємо цю прощу, все українська проща для українців. І це вже стало традицією, тому що ці прощі ми відбуваємо з 2010 року. Я не сподівався, що скільки людей прийде. Ми думали, що цього року буде якось менше, але справді дуже багато приїхало. А і паломництво – це важлива частина нашого християнського життя, бо це є немов притча цілого життя. Ми є, в цілому житті ми є в паломництві до Царства Божого. А це нас скріплює, тому що воно нас приводить до церкви, до сповіді, до святого причастя. І Божа ласка розмножується. Я все людям повторюю, що Боже милосердя є більшим від наших гріхів. І тому для людей це велика духовна користь, коли приїжджають на паломництво. Наскільки важливе є це паломництво для єпархії Святого Володимира, для цієї структури, яку ви на даний момент? Для єпархії воно має особливе значення, це паломництво, ця проща до Люрду, тому що вона нас ще більше об'єднує і скріплює. Ми є розкинені по 5 країнах, і віддалі є величезні. Рідко коли можемо всі зійтися або частину зійтися і мати спільні молитви, спільні науки і спільне паломництво.
Так що це для нашої єпархії. Ми щороку організуємо таке паломництво і надіюся, що воно буде і продовжуватися. Завершилася літургія у храмі і зараз стаємо всі до спільної знімки. Подивіться, як нас є всіх тут багато в Люрді. Тяжко всім міститися в кадр, але отак вам постараюся показати, як нас є багато. Чиї діти не наші? Одним словом, наша подія викликала дуже жвавий інтерес. Дітиська прийшли до знімки. Також хочуть стати між нами. Ну ясно, такі файні, красиві. Дякую! Нарешті ми знайшли французьку парафію, яка приїхала до Люрду, а то ми все як не Бельгія, то Німеччина. Давайте два слова з вами поспілкуємося. Отець Юрій Лищинський, який служить в історично важливому місці. Отже, два-три слова скажіть, звідки ви є? Ми з парафії 100 областей Бориса і Гліба, з міста Соліс. Місто Соліс є дуже відоме, тому що саме в цьому місті проживала наша княжна Анна Ярослава, дочка Ярослава Мудрого, яка в 1054 році одружилася з Генріхом І. І проживала в цьому містечку, стала королевою Франції, дала життя майбутньому королю Филиппу І, а також її дочка стала блаженною католицької церкви, стає Дігна. Тому запрошуємо всіх соліст, чекаємо на вас. Дякуємо, отче Юрію, дякуємо за те, що приїхали сюди до Люрду разом з парафіянами. Ще з парафіянами поговоримо. Слава Христу, то його пан дуже файно нині співав. Ви є Сан-Лісу? Так, я Сан-Лісу. Як ви називаєтесь? Мене звати Мар'ян, я вже 25 років проживаю у Франції, дякував в Парижі, тепер вже більш десь 8 років, 10 років вже як є у Сан-Лісі церква, і вже з 2008 року проживаю у Сан-Лісі, один з перших, хто проживає у Сан-Лісі, і дякую, провожу екскурсії, приїжджають різні групи, туристи, тому ласкаво запрошуємо, молимося разом, розказуємо про нашу історію. Треба нашу історію по цьому світу пропагувати і розказувати, бо, на жаль, багато не знає, а якщо знає, то дуже мало. До речі, як французи сприймають зараз, може вони більше відкрилися до України в тому плані через війну, звичайно? Чи є зацікавлення, скажімо, з боку французів, з боку ваших друзів, яких ви, можливо, перетинаєтесь, чи з боку тих, хто на екскурсію приїжджає до Сан-Лісу чи десь в інші місця? Так, я з 2008 року у Сан-Лісі, то я пам'ятаю, коли я їм розказував про Україну, то вони навіть не знали, де знаходиться. Я працював в мерії, ми дискутували, то вони... взагалі, знали тільки, що є пам'ятник Анні Ярославні, навіть не знали, що Анна Ярославна жила в Сан-Лісі, що є церква Анни Ярославни, Сан-Венцен, яку зафундувала Анна Ярославна. І пізніше я бачу, що вже через кожного року все більше і більше вони знавали про Україну. Україна! Українці мають справді великий привілей – свою греко-католицьку церкву у Люрді. Давайте більше дізнаємося в нашому відео, як вдалося збудувати цей храм і яку він місію виконує на даний момент. До Люрду кожного року приїжджає понад 3 мільйони прочан з цілого світу. І коли вони є в санктуарію, то вони бачать нашу церкву, золоті купола нашої церкви здалека. І, звичайно, що у них виникає запитання, що це є за церква. І багато з них приходять, щоб побачити нашу церкву.
І перше питання, яке задають мені прочани, чому українська церква є в Люрді? Вони думають, що в Люрді проживає багато українців, але насправді це не так. І тому я хотів би розказати більше, чому є наша церква в Люрді. Так що Перша, Друга світова війна, багато українців залишає Україну і від'їжджають за кордон. І після Другої світової війни кордони з Україною закриваються. І коли українці приїжджають до Люрду на прошу, то немає місця, де б вони могли служити святу літургію. І в 1968 році нам дали каплицю в базиліці Святої Вервиці. І з того часу українці збиралися на літургії в цьому місці. Але тут недалеко біля Люрду, в місті Тулузі, проживав отець Василь Прийма. Отець Василь Прийма родом з України, з Бачева, Перемишленського району Львівської області, бувший воїн УПА. Під час війни дав обітницю Господу Богу, що коли він виживе, він побудує в честь Пресвятої Богородиці церкву. І після війни він закінчив семінарію, був висвячений в 1951 році і був священником в місті Тулузі. І часто він приїжджав до Люрду. Крім того, отець Василь Прийма був поетом. І він дуже гарно оспівував Пресвяту Богородицю. Я мав щастя ще розмовляти з отцем Василем, коли я приїхав до Франції вперше. І отець Василь постійно говорив за Пресвяту Богородицю. Навіть під час простих розмов він згадував ім'я Пресвятої Богородиці. Він мав дуже велике набожество до неї. І часто приїжджав до Люрду на прошу. І звичайно, що він носив в голові цю ідею і ходив неодноразово до місцевого французького єпископа, питаючись дозволення побудувати церкву. Але це не було так легко, тому що всі сусіди, і іспанці, і італійці, і португальці, німці, поляки теж хотіли мати свою церкву в Люрді. Але місцевий єпископ завжди пропонував для них санктуарій, де є чимало каплиць і церков, а ми є східний обряд, ми є інші. І це тягнулося дуже довгі роки. В 80-х роках, дякуючи святому Івану Павлові II, тому що на той час він був папом римським, дякуючи Блаженнішому патріархові Сліпому Йосипу, дякуючи місцевому єпископу Андре Донзе, дякуючи оцю Приймі, ми отримали дозволення побудувати церкву в Люрді. І тоді отець Василь Прийма їде в Канаду, Америку, Австралію, всюди в Західній Європі, де тільки були українці, просить пожертвування. І українці відгукнулися дуже щиро, і таким чином була побудована церква в Люрді. І наша церква в Люрді є така етикетка України і нашої церкви в загальному. Тому що з цього місця наша церква промовляє до цілого світу. Сюди приходять люди з цілого світу, і маємо можливість до них промовити, розказати про Україну, розказати про церкву, розказати за себе самих. Але головне, що є, що кожного дня, крім понеділка, зранку і вечором, ми з сестрами молимося в намірні цілого нашого українського народу. Тут при цій місії зі мною є ще сестра Антонія і сестра Марта, сестри Згромадження Непорочної Діви Марії, які допомагають тут при цій місії. І нашим завданням є приймати і опікуватися нашими паломниками. Отже, чи можете розказати також про внутрішнє оздоблення храму, так, оскільки він такий має дуже цікаві розписи і іконостас. В нашому храмі ви маєте можливість побачити два стилі розпису. Іконостас – це є класичний стиль, який розписав Петро Холодний. І на стінах церкви ви бачите інший, більш такий модерніший стиль. І його розписав дуже знаменитий іконописець українсько-польського походження, який був і іконописцем, художником, теологом Єжи Новосельський з Польщі. Під нашою церквою ми маємо павільйон пам'яті, і на стінах можна побачити на мраморних плитах є написані ім'я і прізвища наших жертводавців з цілого світу.
Наша церква в Люрді не є парохією, і тому є так важливо, щоб до неї приїжджали українці з цілого світу, щоб її підтримували, щоб ми ставали продовжувачами історії тих наших попередників, які цю церкву побудували, і були їм вдячні за цей великий дар, який ми маємо в Люрді. Отож, запрошуємо вас на прощу до Люрду. Звідки ви приїхали? Розкажіть, будь ласка, як на живе телебачення, якщо не секрет. Ми приїхали з Німеччини, з міста Ахена. Гетінген. Я зі Львова. Ого, тож я зі Львова, дуже приємно. Ми спізнаємо, ми Львова. То файно. Я з Рогатина. А ви з Рогатина? Я з Рогатина. Дуже приємно. Скажіть, ви маєте там можливість співати? Також ви якийсь хор, може, такий свій маєте, чи як? Чи, чи... У Ахені ми маємо хрестний хор. Так само в Гетінгені хрестний хор. Це маленькі хори. Так. З початком повномасштабного вторгнення в нас в Німеччині відкрилося багато нових бараків, за що ми щиро дякуємо, тому що маємо де молитися за живих, молитися за наше ЗСУ, молитися за померлих. І тепер приїхали далі молитися. За Україну, за Україну. Але також з великою війною наші громади старі, які вже тут після Другої світової, особливо війни, утворені, зросли вдвічі-втричі. І саме оці люди, щоб вони мали можливість помолитися, то стараємось їх також заохотити до співу, бо хто молиться співаючи, молиться подвічі. Так. Тому спів – це наше молитва і натхнення і сила на всі витривалості, на всі труднощі і на наше майбутнє. Дуже гарно. Дякую вам. Молодці. Нехай вам добре співається далі. Слава Христу! Скажіть, звідки ви приїхали? Як називаєтесь? З Франкфурта на Майні ми приїхали. Мене звати Оксана. Я Наталя. Ми належимо до молитовної групи Матері Божої Невстанної Помочі. Ідемо до Ісуса з Марією. Ви фактично щойно побували на літургії, помолились на літургії в Українській церкві в Люрді. Ваші враження особливо цікаво почути, бо ви в перший раз тут. І про це святе місце, і про Українську церкву у Люрді. Церква дуже така приємна, затишна, ніжна. Так, наче ми в себе вдома. Ми не можемо казати, о, ми десь там в Франції, чи в Люрді, чи вже в Тулузі, якомусь іншому місті. Ми в себе вдома. Ми в своїй Україні, в своїй церкві. Приємно, гарно, дуже цікава, звичайно, розпис. Хочеться поміч служби, таки хотілося подивитися по сторонам, а що ж то за такі, хто намальований, хто зображений, що за цвіти. Коли ми їдемо на прощу, ми мало спимо, ми дуже багато стараємося всі, які є церкви, відвідати, молитися. Ми багато по дорозі йдемо і молимося, вервичку. Ввечері ми маємо кожного вечора наша молитовна група молиться, де б ми не були. За 15:08 ми включаємося, після вервиці, вервиця єднає з живого телебачення, ми включаємося онлайн. Нас є 20 уже зараз, 28 чоловік у молитовній групі разом з отцем. Ми молимося вервицю, різні вервиці і дев'ятниці. І розважаємо, читаємо святе письмо і розважаємо над цим святим письмом. Маємо також, починаємо ми нашу вервицю завжди з подяки Богу за всі отримані ласки, дари і щедроти. Все, що в нас є, про що ми знаємо і не знаємо. Дякуємо перше Богу. Потім маємо намір нашої молитовної групи, перш за все за Україну, за перемогу, свої особисті наміри, за воїнів, поіменно називаємо, кожен називає своїх, за капеланів, за волонтерів, за полонених. Оці молилися так само за Богдана, Івана. Скажіть, будь ласка, як ви називаєте, звідки приїхали? Марія приїхала з Дубліна, з Ірландії. З якою метою ви сьогодні приїхали тут на прощу? Ой, мети багато. Мета багато, за першу чергу, до Матінки Божої
не тільки, я кажу, зцілитися, а все те, що має на серці, чим таким душевним, це здоров'я родини, для сім'ї, для всієї України. В першу чергу за перемогу України. За тих воїнів, які полонені, які поранені, за дітей-сиріт, нашу країну. Скажіть, як давно ви в Дубліні живете? 2 роки, як почали повномасштабне вторгнення, так і приїхали з України. А в Україні ви звідки є? З Львова. Як життя громади в Дубліні виглядає, з вашої точки зору, як парафіянки української? Ви знаєте, наше дуже гарне таке товариство очолює отець Василь, який сьогодні організував нашу паломницьку подорож. Та вдячуємо йому, і де він згуртовує людей. І дбає, правда, справді дбає про нашу українську таку маленьку родину, яка знаходиться в Дубліні. Це ми маємо, бо ми б тут зараз не були, якби не його організація, фактично така допомога, чи ми кажемо, така жертовна зорганізувати, зробити для людей, дбати про людей. Тож, дорогі друзі, такий хвилюючий момент настає в часі прощі до Люрду. Тут щодня о 21:00 відбувається процесійна молитва вервиці. І з нагоди, власне, української прощі цього разу вервиця звучатиме в тому числі і українською мовою, певні її частини. Йдемо знімати, дивитися разом і молитися. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Амен. Процеси відбуваються з фігурою Богородиці, але через те, що є ніч, доволі важко вам показати, як вона виглядає. Вона дуже яскраво світиться, але ви також можете побачити відразу за фігурою, де процесія священників, єпископів, серед них є наш владика Гліб. Найвищий прапор на прощу приїхав. Україна, Івано-Франківськ. Серйозно? Так, ви що? Супер. А як ви називаєтесь? Орест. Ви звідти, з якої парафії приїхали з рукою? Царя Христа. З Івано-Франківська? Так. Дуже приємно бачити також прочат з України. Багатьом знайома мелодія пісні, яку ми звикли співати у Зарваниці, але це також є пісня якраз із Люрду. Третє страсне таїнство – темним повінчення голови Ісуса Христа. Вояки скрізь вина з тернини поклали на голову Ісуса, потім, припавши перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю юдейський!»
Дух захоплює, дорогі друзі, як ви бачите на головній базиліці Люрду. Така проекція Богородиці з'явилася під супровід нашого українського хору, який співає молитву до Богородиці під час прощу українців і всіх людей з цілого світу, які сюди приїжджають до цієї базиліки у Люрді, до святого місця об'явлення Престої Богородиці. Пресвята Діво Марія, випроси також мир для нашого українського народу та для цілого світу. Покажи людям дорогу братерства. Царице миру, молись за нас. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Амінь. Щойно ви почули кінцеве благословення на цій молитві вервиці у Люрді давав владика Гліб Лончина, апостольський адміністратор єпархії Святого Володимира нашої Української Католицької Церкви у Парижі. Слава Ісусу Христу! А хто в нас такі тут файні є і заквітчені? Звідки ви є? Так, що тут? Санта-Барбара, знаєш, що є на Сихові у Львові, але то церква Святої Варвари з Відня, так? Так. А ну, скільки вас є, зараз подивимося, як вас є багато. 50 чоловік. І слухайте, хто ви вже були в Люрді, чи ви в перший раз? Перший раз. Перший раз. Ви їдете з Відня в перший раз. Добре, які ваші враження від Люрду взагалі? Дуже полегшення відчуваємо. Скажіть, як вам молилося це вервиця? І з якими намірами? Легше помолилися за Україну. Від щирого серця за Україну. За мир. За мир. Переможний, справедливий мир. За наші бої. За наше військо. За навернення до землі. Звільнення всіх з полону, наших хлопців, захисників. Я вам ще скажу, що і нашим глядачам нагадаю, думаю, багато хто вже знає, але хто би ще не знав, що парафія Святої Варвари дуже-дуже ґрунтовно від початку війни допомагає війську, допомагає Україні, передає дуже багато гуманітарної допомоги. І дякую вам при цій нагоді за ту вашу жертовність, яку ви там виявляєте, власне, в Австрії і у Відні. Дякую вашому імені всім-всім, хто докладається до цього. Вашому також священникам та... Молодці, дуже дякуємо вам. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щиро дякуємо. Звідки ви приїхали такі файні, скажіть, будь ласка? Якщо з України, то зі Львова. З Львова. А якщо з-за кордону, то звідки? Бельгія. Бельгія. Так. Добре. Перший раз в Люрді чи вже було раніше? Перший раз. І що скажете, які ваші враження? Бо я також перший раз збираю враження від початку. Звичайно, святе місце. Що вам тут сподобалося за цей час, що ви були поки що? Все. Атмосфера, молитва за мир, за волю, за нашу Україну. Україну. Ми пройшли хресний шлях повністю. Отримали багато емоцій від того. Зустріли дуже багато українців. Дуже приємно, що українці з різних країн приїжджають сюди молитися. І ми молимося перш за все за Україну, за мир в Україні, за здоров'я наших родин і за майбутнє нашої України. Атмосфера чудова, прекрасне місце. І ми раді, що ми змогли приїхати на місце появи Богородиці у Люрді. І ще дуже задоволений, що тут маємо нашу українську церкву. Діаспору на Тиласку. Це велика радість, що є українська церква. І я неймовірно вражена такою красою цього міста. І люди такі дуже добрі. І я рада, що побачила Матінку Божу, де з'явилася вона, бо я дуже її люблю, молюся кожен день до неї за Україну, за моїх рідних і близьких.
І де ви живе телебачення? О, за то також окремо дякуємо. І підписані на нього. То файно, то дуже добре. І наживо дивимося, і програми, які цікавлять. Файно, дуже вам дякую. Дякую вам за те, що дивитеся нас, і за те, що разом тут збиралися на молитву, приїхали. До зустрічі ще наступні дні. Дякую. Дякуємо дуже. Мирних днів вам. Дорогі друзі, наш репортаж «Живого телебачення» з Люрду триває. І зараз ми зустріли групу прочан, які приїхали з різних міст Німеччини, з нашого, власне, екзархату Української Греко-католицької церкви. І разом з ними підемо на хресну дорогу. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Слава навіки! Але файно, вас багато. Зараз ми покажемо детальніше, як то, скільки вас є. І підійдемо найперше до... Оце Романа Максимцева, слава Христу, отче. Слава навіки. Та скажіть, будь ласка, звідки ці групи приїхали і яка це проща вже, скажімо, по рахунку для вас і для прочан із Німеччини? Я хочу сказати, що в Німеччині я вже 21 рік і, щиро кажучи, я збився з рахунку. Досить часто я тут буваю з людьми з наших околиць, з Німеччини. Сьогодні ми маємо групу, яка складається з людей з міста Гановер, з міста Білефельд, з міста Ахен, з міста Гютинген і міста Вольфсбург. Мене звати отець Андрій, я є парох з міста Білефельд. Ми також з маленькою групкою тут приїхали. Ми називали міста в Німеччині, але я назву наших вірних з міст з України, з яких є. У нас є вірні із Одеси, у нас також є з міста Бахмуту, наші тут вір'яни, які з нами тут перший раз разом зі мною. Також я є перший раз тут на прощі. Ми маємо дуже велике враження. Коли ми сюди виїжджали, ми дещо спізнювалися, падав дощ сильний, ми вночі виїжджали, ночний переїзд. Із такої темноти ми переїхали сюди, в це благодатне місце, і все перемінилося. Дійсно, біля Матері Божої нам тут дуже гарно, приємно знаходитись всім разом, і дуже творимо гарний тут такий дійсно таку спільноту, з якою ми молимося до Богородиці, найперше за Україну, за наші родини, за наших військових, за всі наші потреби, з тими, що ми приїхали сюди на серці. Добре. Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Роман Городецький. Отець Роман вже казав про міста з Німеччини, з яких ми приїхали. Я приїхав з групою прочан з міста Ахен. Ми вже вдруге приїжджаємо до Люрда. Наша громада є молодою, ми тільки існуємо 2,5 роки. Вже вдруге приїхали сюди до Люрду, щоб молитися в наших наміреннях, але в наміренні цілої церкви, особливо за мир в Україні. Він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі, пророкував пророк про Спасителя пророк Ісая. По дорозі на Голготу під тягарем Христа Ісус падає на землю. Недавно він був такий сильний і могутній, що все його слухало. Він стримував вітри і утихомирював бурі. На його слово каліки ходили, сліпі бачили, глухі чули, прокажені очищували з розпучих ран. Навіть мертві ставали, а тепер він падає на дорозі у вуличний пул. Чому? Що сталося? Гріхи людей, наші невірності для Бога це зробили. Вони так обтяжили Спасителя. І люди, які раніше бачили силу Ісуса, бачили Його славу у квітну неділю, не могли цього зрозуміти. Також і ми не можемо зрозуміти тягару та злоби наших гріхів, що кидають на прудну землю Божого Сина. Так, тягар людських гріхів придавлює і мучить нашого Спасителя. Неправду, гріх мусить бути дуже великим злом, коли так тяжко знущається над Ісусом Христом. Помолімося про щирий жаль у наших упадках і повстання з гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. А зараз поспілкуємося із прочанами, які приїхали з Німеччини, але самі родом є із Донеччини. Мене звати Андрій, дружина Ірина. Ми з України, Донецька область, Бахмутський район, село Верхньокам'янське у нас. Званівської громади. Званівська ОТГ. Є у нас греко-католицька церква. Самі люди, наші діди, баби, батьки, там ми десь трошки причасні, будували ту церкву. Були переселені наші батьки в 50-х роках. Село Лісковате. Його, воно зараз знаходиться під, Польщею. Воно? Під Польщею, так, Польщі. Добре. Скажіть, будь ласка, як вам на перше враження від Люрду і оця хресна дорога, якою ви сьогодні прийшли? Дуже гарно. Дуже гарно, дуже позитивно, дуже на душі, так знаєте, легко, спокійно, мабуть, так. Так, весь час навертаються сльози на очі від того, що ми бачимо тут. І наче як переживаєш, як Бернадета, тими, як вона бачила Богородицю, весь час про це думаєш. Добре, а ще скажіть, ви в Німеччині де живете і до якої парафії ходите? Ми в Німеччині, місто Біліфельд, до парафії Пресвятої Богородиці Неустанної Помочі. У нас церква в Біліфельді знаходиться. Добре, як вам взагалі життя церковне от в Німеччині, в українській парафії? Чому ви, зокрема, ходите до церкви? Чому шукаєте контакту з українською громадою? Скажімо, займаєтесь більше своїми справами. В першу чергу шукаємо з Богом. Ну і, звісно, по-друге, з українським народом, так, бо ну, ми українці, в першу чергу. Тому з українцями, з німцями трошки. По-перше, що ми з німцями ще не можемо спілкуватися. А по-друге, вони, в них трошки друга ментальність, не такі, як ми. І ми по-третє, нас навчили. По-третє, вдома. Був у нас отець Микола, який нас маличку навчав науку нам для дітей з 1 по 9 клас. Ми ходили, скільки разів в неділю ходили? Три. Три рази в неділю ми ходили до церкви. І була наука, навчав, як ми правильно повинні були молитися, ну, як до церкви ходити. І ми до цього навчені. І коли ми приїхали до Німеччини, то 3 місяці ми не знали, де є церква і чи є вона. Чи вона є, так. І ну, відчуття, коли кожної неділі ти вдома ходив до служби, а тут не ходиш, ну так тяжко було на душі. І тому давай шукати в інтернеті, де у нас є церква, і дякувати Богу, що вона у нас є в Біліфельді, що є у нас такий отець Андрій. І ми дуже раді, що ми ходимо до церкви. То ви, можна сказати, ви вихованці Васильян, отців Васильян в Донеччині, так? Так, так, так. Можна так сказати. Справді вражає, це хресна дорога в Люрді. Обов'язково, як будете тут, відвідайте, помоліться її. І приємно, що з нашими парафіянами з Німеччини, багато з яких, як ви чули, напевно, і бачили, є з українських, насправді, міст і сіл, ми тут разом помолилися. Залишайтеся з нами, ми продовжуємо наш репортаж. П'ята 40 ранку, неділенька свята. В Лурді ще всі сплять, але українці йдуть молитися, оскільки маємо зараз літургію в самому місці об'явлення Пресвятої Богородиці у гроті. Молитву нашу, Господеві, Господи, помилуй. За предложені чесні дари, Господеві, помолімся, Господи, помилуй.
За святий храм цей ти, що з вірою, благоволінням і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву й нужди, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Святая Богородице, спаси нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Святая Богородице, спаси нас. Діва непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповаю. Святая Сьогодні особливо дякуємо Господу Богу, перш за все, за цих три дні прощення, що Господь Бог кожного із нас так благословив. Нехай помножиться мир, любов і справедливість. Це які слова, над якими ми розважували. Сьогодні особливо хочу подякувати нашим прощанам, які приїхали з України. І хочу їм, щоб ми зааплодували. Ви роз'їжджаєтеся, але пам'ятайте, що з Люрду кожен день возноситься молитва в намірення цілого нашого українського народу. Сьогодні кожен із нас тут представляє святу Бернадету, яка була на цьому місці, яка слухала Пресвяту Богородицю, яка слухала Господа Бога. Нехай Господь Бог благословить всіх вас на щасливу дорогу повернення додому. І ми з вами не прощаємося, тільки кажемо до наступного разу і знову вас запрошуємо на прощу до Люрду. Проща українців у Люрді завершується благодійним концертом, в якому візьмуть участь два французькі хори і також хор парафії Святого Володимира із Парижа. І цей захід розрахований в першу чергу на мешканців Люрду, на французів, які тут також всіляко підтримують і допомагають українцям від початку повномасштабного вторгнення Росії. Давайте подивимося фрагментами, як цей концерт виглядатиме. Щойно французький хор заспівав українську народну пісню «Ой, гаю, признаю». Не просто він подався, але вони молодці. Дякуємо їм за це. Завершення концерту кілька слів з пані Лесою Микитин, диригенткою хору з парафії Святого Володимира, катедральної парафії у Парижі. Цей концерт важливий перш за все тим, що це була велика підтримка для України.
така проща, все українська проща в Люрді, вона відбувається кожен рік, але не кожен рік ми маємо можливість так згуртувати людей на місці, французів особливо. І це велика підтримка для нас була, що виявилося два колективи французькі, які від початку війни роблять благодійні концерти для підтримки України. І сьогодні ми мали можливість з ними зустрітися і їм також подякувати і разом заспівати благодійний концерт, який збірка піде з цього концерту для України також. Ну і в першу чергу це, в другу в чергу це молитовна наша місія, бо ми є церковний хор. І сьогодні ці три дні, що ми тут провели разом з усіма українцями Європи, навіть з цілого світу були, це було щось надзвичайне. Скажіть, чи маєте ви нагоду також виступати з концертами в Парижі чи в інших містах? Чи є зацікавлення у французів, зокрема, щоб почути ваш спів і почути українську пісню? Так, ми є український хор діаспори, якому виповнило 70 років. Ми його перейняли в старої діаспори, і зараз це вже нова хвиля українців, які новоприбулі, але не хвиля біженців України від війни, а люди, котрі вже по 10, 15, 20 років у Франції. І ми перейняли цей колектив і стараємося зробити все для того, щоб він існував далі, щоб комусь передати. І коли почалася наша біда в 22-му році, ми дуже багато мали запрошень і брали участь в благодійних концертах, бо ми є колектив з Парижу. І в Парижі дуже багато було, проводилося заходів благодійних, мерії. Всі, хто міг, йшли на допомогу Україні, ми давали благодійні концерти, асоціації, медична допомога, дуже багато. Особисто також нас ми взяли під опіку, на нас і дітки, які поранені і потребують реабілітації у Львівському госпіталі. І ми по мірі можливості заробляємо благодійними концертами гроші, відправляємо на реабілітацію цих діток. Так що ми дуже багато даємо концертів, в основному благодійних концертів заради України, щоб мали можливість допомогти Україні, чи ми можемо. Такою на живому телебаченні ми побачили прощу до Люрду, українську прощу. Як маєте нагоду, приїжджайте до цього святого місця, відвідуйте також і український храм, і молімося всі разом за перемогу, справедливий мир для нашої держави України. Слава Ісусу Христу! До нових зустрічей в ефірі!